Добрий день, це канал «Я і мої кози», чи «Я і мамині тваринки», не знаю, десь буде. Так, груші ми розтягнули, гляки. Відео буде на каналі, котромусь, не знаю, подивитися. Ось так. Ну, до таких великих не допускайте, бо це вже тяжко розігнути. Бажано молодші. Ось такі, як я яблуні формувала. Бо ті, що дуже великі, то їх вже тяжко розігнути, гиляки. Молодим багато легше. О, а я маю мішки. Йдемо, треба нам. Ти взяв одного секатора, так? Добре. А нам треба йти сосонки принести трошки. Під лохину і під ту, як її. Ці ніді. Ось. Так що йдемо. Йдемо з нами. Ось. Зараз підемо. Та й наберемо. Ось. Тут така у нас красота. Дерева вже пооблітали. Дуб і береза тримається. Ще трошки деякі молоді граби тримають. Листя. Та й ото таке. Ми зараз підемо і наберемо. Якщо не кулючок, то гілячок тонких натну сікатором. О! Щоб обложити. І все. Ой. Так, тут щось снідало чи обідало. Кура чемпіра тільки осталося. Ось туди воно пішло дорогою до гори. Значить, лис був. Взяв м'ясо. Ось. А це ми сходимо сюди. Тут, де я опеньки люблю збирати. Досить часто тут їх є багато. Ну, вже зараз, напевно, опеньки всі кінчились. Вже холодно. Хоча, 2 дні чи 3 дні назад. 2 дні, так? Ти приніс. Назбирав. Ну, не тут, але... Але назбирав. Ось таке то діло. А вон, дивіться, які фарби. Я вам покажу таке піду. Дивіться, які красунечки ростуть. Бачите на пеньку? А там вище ще краще. О! О, бачите? Дивіться, які гарні. Ростуть собі тихенько. І нікому нічого не кажуть. Щось таке тут. Листя повно. О. Ось такі то справи. Значить, яка кропива зелена, файна. О, зараз ми трошки далі підемо. Там, де більша соста. Подивимося за тими кулючками. О. Ця верба лежить зломана. Ой, таке то. Красота. Ну, вже того золотого листя нема. Вже воно потемніло, порижіло. Вже зовсім не то діло. Ось тут як. Все риже кругом. Який запах тут у воздусі. Трудно зрозуміти. О, дивіться, колодка готова. Бери в грубу пхай. О, думаю, що сюди його догорить, то напевно сюди треба вийти. І тоді он туди нам треба під той... Під ті сосни, то напевно сюди його ми вийдемо, а там повернемо. А то звідси пісок возив? Ого, то він що, вручну окопав тут розкопу? То капець. Рів був. А ще трошки. І він звідси коняками з'їжджав ото?
Не йде дуже близько мене, щоб я гілякою тобі де. О, значить тихо. Ліземо до гори і до гори. Ось так то. А звідси ото, каже Ігор, що колись брали пісок, возили. Ось там стору. Хай один, але ж брав. Брав. Фух. О. О. Хух, хух, я виплуталася. Минутку перекуру. О. Ось такий гарний мох. Значить, як гарно. А це он гарно, бачите, ота біла дорога. А там вверху лиса дира або бурсука. Ну, хоч і всього лиса. Так що ось таке то діло. О, я вже трошки одихнула. Ось. І зараз тут трошки подивлюся. Або тих кулючок назбираю, тут їх дуже мало, порівняно листя більше. Або ось тих молоденьких гілячок на дну. Ось. І мішок. І положимо кругом, ми маємо секатора. І положимо кругом нашої лохини. Під низ положимо цю гранульовану сірку. А зверху положимо ці гілячки дрібненькі. І усьо, і хай собі лежить, хай собі її буде добре, щоб вона нам гарно росла. Ось такі то справи. Ну, як нарву, вже назбираю в мішок, тоді вам вже покажу, що і як. Так, ось так. Сюди ми прийшли, гілячок натяли. Ось, тут тільки шишки, одні кулючок нема. То ми натяли гілячок. Ось, вони то є, але їх назбирати дуже недобре. А це цілий мішок натяли, та й усе. Обложу, обкладу їх всіх і будемо чекати урожаю на другий рік. О. І йдемо додому. Знову ж таки тим ровом зійдемо, а вже як буду обкладати, тоді покажу вам. Ось так. Іду візьму ту гранульовану сірку, посиплю і попідживляю, і позамульчовую, і хай собі воно нам благополучно зимує. А, донизу показати, яке круте. А воно на відео якось не видно так. Воно здається, що воно рівненьке донизу. О, а тут донизу такий крутий ровляка, що ж ну. Зійти. Ось так. О! Бачите, скільки йдемо донизу. О. Так, щось таке. Ну, прийду додому, тоді покажу. Так, ось моя лохина. Ось моя сірка гранульована. Зараз ми таку посипемо. Ось так. Так. А це у нас... Тримай. А це у нас кулючки. Заложимо файно. Заложимо, закладемо. О. На зиму хай воно собі лежить. О. О.
один мішок тільки тіли. Ну, вони тіли, бо подивилася, що мені того одного мішка хватить. Під Актинідії, і під Лохину, і під цьому мені хватить. Ой, ой, злапалась. Ось так. Вже з тієї сторони трошки покладу. І те, що буде мені під Актинідії. О, все. Бачите, обложили все. Які ж не треба. Ох. Ох, мої, ох. Це я попідливала їх. Гноївка з попілом. Щоб мали чим, як рости. І тако чуть-чуть ще всиплю їм. Не знаю, чи можна, ну чуть-чуть всиплю. Тут в мене ще дві є таких, без відра. О, по чуть-чуть. А це остальне обложимо зараз. І усе. Так, ось так, бачите? О, всі пообложила, пообкладала. І усе. І тепер те вже зробила. Тепер ще осталося накрити всі виногради мої наздовж. Тут виноград, тут наздовж виноград. Ой, ой, ой. І ось тут виноград. Наздовж накрити. І усе, і хай Бог дає, щоб вже все благополучно зимувало. І наші деревця. Всім до зустрічі, всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних.